Прикордонна вакцинація у Польщі. Неподалік пунктів пропуску відкрили одразу 4 мобільні центри, де можуть безкоштовно щепитися українці, які їдуть до сусідньої країни працювати або ж на навчання. На вибір пропонують 2 вакцини – Pfizer та AstraZeneca. Чи всіх там вакцинують охочих, чи є черги у пунктах вакцинації – усе з'ясовувала наша Марічка Кужик. Це місце всього за 30 кілометрів від українського кордону. І ось у цьому автобусі щеплюють українців, які прямують на роботу або ж навчання до Польщі. Саме щеплення безкоштовне, але перед ним обов'язково слід зробити тест на ковід. Коштує він 1000 гривень. Якщо тест негативний, далі потрібно заповнити анкету для вакцинації, вказати паспортні дані, місце роботи або ж проживання та чи немає скарг на здоров'я. Давно вже в Польщі знаходжусь. І про цей пункт я теж знав. Я одразу прийняв рішення, тому що я взагалі працюю не в Польщі, я працюю далі, мені потрібно. Але таких, як цей чоловік, надто мало. Черги у цей пункт вакцинації взагалі немає. За добу тут щеплюють не більше 20 людей. Не можу сказати, не знаю. Якщо й буду, то на Україні. Просто не вакцинувався, то й все. Навіть не задумувався на те. Я вже маю одну вакцинацію, не раніше, ніж через 28 днів маю, бо прийняти другу дозу вакцини. Нині на вибір 2 вакцини – AstraZeneca та Pfizer. Я теж вирішила скористатись нагодою і щепитись. Після щеплення дають ось таку картку, яка підтверджує вакцинацію. Її потрібно передати сімейному лікарю. Вакцину для заробітчан безкоштовно надав уряд Польщі. Мотив, щоб убезпечити від поширення вірусу. Українці приїжджають до нас вчитися та працювати, тому це є спільний інтерес для нас, щоб українці були вакциновані. Ось цей центр вакцинації поблизу Краківця діє цілодобово. Неподалік інших пунктів пропуску розгорнули ще 3. У цьому центрі сподіваються, після розголосу про безкоштовну вакцину охочих щепитися буде більше. Марічка Кужик, Андрій Попович, Польща, Спецкор, 2+2.